У графік проведення прямих телефонних ліній унесені зміни. Їх традиційно по суботах ладять обласні, городські і районні влади. Так, 18 червня з 9 до 12 годин формат телефонування буде старшиня Могилевського облаконкама Володимир Доманевський, до якого можна звертатися по усіх питаннях життєдіяльності регіону. Номер телефону 50 18 69. У Могилевському горвоконкамі прямую телефонну лінію проведе старшиня Володимир Цумаров. У Бобруйську у гэту суботу прямую лінію так само ладить старшиня горвоконкама Андрей Коваленко.